Ми в управлінні соціального захисту. В переддень заповнення заяв на повернення зекономлених коштів за газ. О 10-й годині тут у коридорі людей не було, а зараз 12-та і кількість людей зростає. Треба економити. Україну треба піднімати, треба економити, бо інакше не виживемо. Хто має багато грошей, то не економити, розумієте. Хто має трьохповерхові, чотирьох, вони не економити. Я мушу економити. Мені гроші потрібні, бо я пенсіонерка, що тої пенсії 1500, то мені їх потрібні. І я економила газ, на мінімум ставила. Я ту рік оформляла, було більше таких, зараз легше. Бачу менше тих вимог, як ту рік було більше вимог. Другий рік поспіль нам повертають кошти приблизно в кінці року. Листопад-грудень. Минулого року повернули 670 гривень. Цього року, надіюся, також на повернення. Цього року не виходить субсидія, і я думала, також і не буде повернення. Але казали сусіди, що можна написати заяву на повернення за минулий рік, та я так дотягнула до останнього. Спеціаліст управління соціального захисту Наталія Німуха розповідає, що найбільше громадян подавали заяви на повернення коштів за газ вчора, 29 серпня, понад 500. Я думаю, заява доступна є, вона така сама, як була минулого року. Тобто люди, які заповняли заяви минулого року, вони вже знають, як їх заповняти. Кошти за газ та електрику для індивідуального опалення повертаються громадянам за минулий опалювальний сезон, що тривав з жовтня минулого року по квітень нинішнього. Газова служба надала інформацію управлінню соціального захисту з кількості людей, які зекономили на опаленні. Це біля 12 тисяч громадян. З них наразі написали заяви половина громадян, каже начальник управління соціальної політики Володимир Соломан. Відповідно до урядової постанови, до 1 вересня мешканці міста повинні подати заяви на монетизацію, тобто повернення коштів за економлені субсидії до 1 вересня. Сьогодні вже більше 6 тисяч сімей такі заяви подали. І відповідно, кошти до кінця року їм будуть повернені. Світлана Шумна, Оксана Галіяш. Новини.